Зараз будемо розбиратись, чи стане для нас дорожчою ще і вода. Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики і комунальних послуг, так само розглядала ймовірність підняти тариф від сьогодні, з 1 червня. Напередодні НКРЕКП вирішила поки що нічого не змінювати. До цього питання повернуться за 2 тижні. Це підсумки вчорашнього засідання. Це теж пов'язано певним чином з ринком електроенергії. Але зауважу, що нові тарифи запроваджує не комісія, запроваджує їх Кабмін, він має затвердить. Тому до чого теоретично ми маємо готуватись? Про це говоримо з Дмитром Новицьким, головою асоціації «Укрводоканал Екологія». Пане Дмитре, добрий день, вітаю вас в ефірі марафону. Доброго дня. Дивіться, тарифи на холодну воду, вони не єдині, вони залежать від кожного регіону, від кожного водоканалу, але менше з тим, на вашу думку, чи буде подорожчання в найближчим часом і наскільки в середньому воно може бути? Це дуже важливе питання, і саме я вдячний за те, що саме засоби масової інформації піднімають цю тему, тому що це важлива тема. На жаль, війна, зрозуміло, впливає на роботу критичної інфраструктури. Для розуміння, 700 об'єктів, які ми вже бачимо, вони були пошкоджені. Величезна кількість мереж також потребує відновлення. Величезна кількість насосних станцій, які були зруйновані, треба відновлювати. Крім того, впливає на роботу водоканалів ще і відключення електроенергії, яке відбувалося протягом осені, зимою і, в принципі, зараз в окремих регіонах. Це також впливає на надійність роботи нашого обладнання. Для розуміння, витрати водоканалів значно зросли. Зросли вони в зв'язку з тим, що порушені логістичні ланцюжки, поставки матеріалів, реагентів, обладнання, зростанням, в тому числі зростанням вартості електричної енергії. Тариф для водоканалів останній раз встановлювали в грудні 2021 року на 2022 рік. Однак заробітна платня, яка була покладена в той розрахунок, вона розраховувалася за показниками 2020 року. Тобто наші працівники працюють за зарплату, яка була встановлена в 2020 році. Ви уявляєте собі цю різницю з урахуванням всіх процесів, які відбулися? Пане Дмитре, це ви зараз нам обґрунтовуєте, чому тариф мають підняти. А скажіть, будь ласка, от щодо цифр. Ті цифри, які НКРЕКП раніше опублікувало, воно було до подорожчання електроенергії. І я так розумію, що ці цифри, а там в середньому було 30%, знову ж таки, залежно від регіону, десь менше, десь більше. Але наскільки вони можуть змінитись до того моменту, коли рішення буде схвалено про подорожчання води? Зараз фахівці національного регулятора розраховують збільшення відсотків. Воно буде доволі незначне. Однак я хотів би звернути увагу, що навіть ті 30%, про які ви казали, це все-таки для, ну, ми розраховували в середньому по Україні, максимальне зростання оплати для сім'ї з 3 осіб, це буде до 80 гривень. Угу. Тобто це на фоні інших послуг житлово-комунальних, це доволі незначна сума. Пане Дмитре, в такому разі ось цю суму, ну, як ви кажете, незначну, вона допоможе якимось чином водоканалам працювати з пошкодженою інфраструктурою, логістикою? Наскільки для них це буде суттєва сума? Безумовно, допоможе, тому що ця сума має покрити об'єктивні витрати водоканалів на закупівлю реагентів, на закупівлю електричної енергії, матеріалів і обладнання для ремонтів аварійних ситуацій. І безумовно, ця сума, вона конче потрібна для того, щоб підприємство водопостачання стабільно функціонувало. Це дуже важливо. Пане Дмитре, дякую за роз'яснення. Дмитро Новицький, голова асоціації «Укрводоканал Екологія».